Тернополян, які третій день поспіль вийшли на акцію протесту до місцевого храму УПЦ МП, впустили на службу. Чи є результати та що планують робити далі? Вхід до деяких мобільних укриттів закрили металевими решітками. Чому це зробили та чи відчиняють їх під час повітряної тривоги? Випало до 20 сантиметрів снігу, зупинили електротранспорт. Яка ситуація на дорогах області зараз та якої погоди чекати завтра? Третій день поспіль тернополяни проводять акцію проти московського патріархату. Знову зібралися перед кафедральним собором Віри, Надії, Любові та матері їх Софії УПЦ. Сьогодні вперше учасникам акції дозволили зайти до храму. На службі й організаторка акції Уляна Бурак. Це насправді жах, тому що слухати на Західній Україні та взагалі в принципі в Україні російською мовою служби це жахливо. Я зайшла, сказала «Отче наш», помолилася Богу за наших захисників і захисниць. Далі протестувальники скандують гасла та співають українських пісень. Богось наша славна Україна зажурилася. Плакатом «Де влада?» під церквою стоїть Павло. Каже, сюди приходить вдруге. Хочу, щоб якось адміністрація міста і взагалі влада реагувала правильно, щоб депутати підписали петицію про те, що треба закривати московський патріархат в Україні. Прийшла на акцію Оксана Лихняк. Минулого року брат дівчини загинув на війні. Каже, після цього зібрала підписи в своїй громаді, щоб вийти з московського патріархату. Допомогла своїй громаді в своєму рідному Буковинському селі перейти з УПЦ МП в ПЦУ нещодавно. Нас вийшло, ми це зробили законним шляхом, вже проводяться богослужіння українським священником в українській церкві, так, як і має бути. Серед учасників і тернополянка Людмила. Вже багато областей виганяють їх. Тільки в Тернополі щось так мало активності, мені дивно. Дуже всі розмовляють і всі за Україну ніби, а ніхто навіть не хоче сюди порухатися і прийти, щоб припинити це, щоб на кінець зупинилася Московщина. Кажуть, Західна Україна активна. До мене син на фронті, і він каже, що активніші все одно східняки, які істинно пішли за Україну. Ми намагалися поспілкуватися з парафіянами, але відповідати на запитання щодо акції протесту та переходу до ПЦУ вони відмовилися. Один з парафіян розповів нам, що покидати цей храм не хоче, оскільки будували його за кошти релігійної громади. Закладка цього храму відбулася в 1994 році. Якщо казати про мене, то я в православ'я прийшов в 93-му, свідомо. Мені було тоді 25 років. Я як міг, так і долучався до будівництва спочатку цього приміщення, потім будувався цей от нижній храм, там ще є нижній храм, це от Віри, Надії, Любові і матері їх Софії. А верхній храм – це в честь Почаївської ікони Божої Матері. Держава це не допомагала. Це релігійна громада за пожертви людей. Організаторка акції розповіла, що планують робити далі. Ми збиратися незмінно щодня, але ми тепер не будемо стояти просто з плакатами і так кричати, пікетувати. У нас будуть столики, за якими будуть сидіти дівчата, будуть збирати безпосередньо підписи до міської ради, міського голови. Ось ми вже з ним, не ми, а представники протесту, говорили вже з міським головою Тернополя про це, він нас підтримує. Власне, треба назбирати підписи, петицію, і вже буде, мабуть, розривання договору з даною структурою. Сьогодні на акції відреагував міський голова Тернополя Сергій Надал. У своєму телеграм-каналі він написав, що на сесію міськради виносять питання про припинення права користування земельною ділянкою, де знаходиться собор та адміністративна будівля Тернопільської єпархії УПЦ МП. Богдана Савицька, Оксана Глієш, Суспільне новини, Тернопіль.
Це укриття на вулиці Богдана Хмельницького біля зупинки громадського транспорту «Залізничний вокзал». При вході до нього встановили грати та повісили замок. Ольга Бишко працює неподалік. Дівчина каже, що укриття закрили через звернення громадян. Дуже багато було скарг від людей через бруд, неприємний запах з нього, який зробили там, і його закрили. Це дуже добре, що є такі укриття, адже тут дуже великий потік людей, так як залізничний вокзал, і люди мають собі можливість сховатися, багато приїжджих людей, які, в принципі, міста не знають. Під час тривоги це укриття так відкривають, і люди можуть далі їм користуватися. Укриття неподалік автовокзалу, що на вулиці Торговиця, не закрили. Тернополянин Володимир Барна каже, не заходить в нього під час тривоги. Справа в тому, що я тут постійно проходжу, ну і задля цікавості заглянув раз, другий. Ну коли перетворили такі укриття у сміттєвідбірники, в кабачки 15 чи 16 стільців, де пляшок повно, де сміття, ну як туди заходити? Ну як бути в такому, коли звучать сирени, і піди ще понюхай того, що там все. Я вже не кажу, що там і туалет, і все решта. Світлана Чепель, яка прибирає тут, каже, це єдине мобільне укриття на цій вулиці, воно не зачиняється. Жінка прибирає укриття в середньому тричі на тиждень. У приміщенні немає світла, тому працює з ліхтариком. Бутилочки, паперчики, бути. Бачимо, що навіть люди ходять тут в туалет, скажімо. Так, ніхто не веде, старші люди, чи старші, чи ти, ну, переважно бомжі. З часом любить бути якийсь бомж, один-два, часом є такі, що... Треба щось робити, щоб закривати, щоб їх не було, бо то всяко буває, і мертві можуть бути. Дезінфекції тут не робить, каже прибиральниця. Я прийшла, прибирала і пішла. Ні, що ніхто не каже прибирати, мити, тож треба тряпку, треба хіба віник намочити до калюжі. На вулиці Руська мобільне укриття знаходиться біля кооперативного коледжу. Ми вчимось неподалік. З цими укриттями ми не користуємося всередині, вроді би як чисто, але я не розумію, для чого і який з них сенс. А це укриття на Київській. Тернополянин Андрій живе поряд, каже, в укритті встановили грати з замком, проте вдень воно відчинене. А вона то хороша, просто щоб там, ну, відповідально до цього люди відносили, щоб не смітили, не цей, поважали чийсь труд. Металеві решітки встановили на двох мобільних укриттях з 10, розповідає начальник відділу благоустрою Тернопільської міськради Олег Вітик. Враховуючи, що якісь деякі несвідомі громадяни все ж таки справляють потребу, особливо це спостерігається на ЖД вокзалі, також були деякі певні проблеми на Київській, то було прийнято рішення влаштувати решітки для того, щоб не допускати таких випадків. Прибирають в укриттях двірники, закріплені за територією, на якій воно знаходиться, каже Олег Вітик. Так як вони закріплені за мікрорайонами, вони щоденно прибирають і укриття. Їм проводиться ця оплата, тому що не включені в загальну площу. Видають хлорку, дають відро, дають тряпку, от всі засоби. Ми щоденно, враховуючи таку ситуацію, що дійсно потрібно контролювати, ми моніторимо щоденно ситуацію. У випадку повітряної тривоги двірники відчиняють укриття, розповів Олег Вітик. Нагадаємо, встановили укриття в листопаді минулого року. Коштували вони майже 10 мільйонів гривень. Про це йдеться на сайті закупівель «Прозоро». Ганна Кисіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернополі повністю відновили рух електротранспорту після негоди. Про це повідомив начальник міського управління транспорту Олег Вітрук. За його словами, до 11-ї години замість тролейбусів за маршрутом номер 11 курсували низькопідлогові автобуси. Електротранспорт не міг їздити через обледеніння мереж. Нагадаю, вночі в області випало до 20 сантиметрів снігу, розповів начальник відділу технічного контролю служби автодоріг Тернопільщини Василь Козачок. За його словами, снігоочисна техніка працювала всю ніч. Від учора з ночі підрядними організаціями вживали всі необхідні заходи щодо забезпечення належних умов руху. Для своєї роботи вони використали 38 одиниць комбінованих дорожніх машин, 2 автогрейдера та 22 одиниці іншої техніки. Це навантажувачі, трактори та інша техніка. Для обробки покриття було використано 860 тонн протижилетної суміші. Синоптикиня обласного гідрометцентру Оксана Озимків розповіла, якою буде погода на Тернопільщині в найближчі кілька днів.
Повітряна маса залишається доволі таки нестійкою, тому в найближчі дні все ж таки проходитимуть опади. Опади чекаємо переважно у рідкій фазі, хоча на цю ніч все ще буде і дощ, і мокрий сніг. На день завтрашній опади мали би припинятися, так, щоб на день завтра прогнозуємо без істотних опадів. Слід зазначити, що на дорогах ще збережеться ожеледиця в найближчі дні, тому для автомобілістів це потрібно взяти до уваги. Це є небезпечне метеорологічне явище, яке відповідає першому рівню небезпечності. Ось по температурі повітря на цю ніч чекаємо близько 0 градусів. Це від невеликого мінуса до невеликого плюса. І в день на завтра чекаємо 2-7 градусів тепла. На вихідні, каже Оксана Озимків, опадів не прогнозують. Температура повітря вночі буде від 0 до 5 градусів тепла, в день 6-11 з позначкою плюс. Діти, які хворіли на кіру чорткові, одужали. Хвороба минула без ускладнень. Про це повідомила головна державна санітарна лікарка Тернопільської області Оксана Чайчук. Нагадаю, спалах кору 20 березня зареєстрували в Чортківській гімназії. Там захворіло троє дітей. Спалах існував 21 день від останнього дня відвідування хворими дітьми школи, тому велося спостереження і наступних випадків не було. У цьому організованому колективі, а також у сім'ях, де захворіли діти. Якщо говорити про захворюваність кором, то вона в нас в області має циклічність кожних 4-5 років з певними підйомами. Якщо говорити з 2000-х років, то такі підйоми у нас реєструвалися в 2002 році, в 2006 році, у 2012 році і у 2019 році. І от 23-му році вже є три випадки в одному колективі. Це тільки початок року. Тобто ми прогнозуємо 23-24 рік, коли буде пік захворюваності кором. Щодо вакцини проти кору, за словами Оксани Чайчук, в області зараз є більше 6 тисяч доз. До кінця квітня планують отримати ще. Бійці штурмової бригади «Людь» завершили перший етап підготовки на Тернопільщині. Це вже другий випуск добровольців бригади. На цьому етапі вони навчалися в умовах, наближених до бойових, впродовж кількох тижнів, розповів боєць бригади на псевдохрест. Тут ми пройшли дуже класну, потужну підготовку. Чесно кажучи, я не був впевнений, що це можливо настільки швидко зробити, але сьогоднішні результати показують, що це що можливо, що абсолютно цивільні люди можуть показати якісні результати за дуже короткий період часу навчання. Бійців навчали вогневої і тактичної підготовки, розповів заступник начальника Нацполіції в Тернопільській області Олег Ляхович. Бажаю вам всім в першу чергу міцного здоров'я, живими, здоровими повернутися до своїх сімей, виконувати чітко команди ваших керівників, досвідчених офіцерів, які будуть вами керувати. Далі добровольці проходитимуть бойове злагодження в інших спеціалізованих навчальних центрах. Під час наступного етапу їх навчатимуть поведінки в екстремальних ситуаціях і працювати в групах, розповів Олег Ляхович. Тарас Бурак, Суспільне новини, Тернопільщина. Продукти до благодійного фонду «Карітас» принесла тернополянка Анастасія Ранецька. Розповідає, про акцію «Великодній кошик» у благодійному фонді дізналася у соцмережах. Знаю, що точно попадуть продукти, які ми принесемо до тих людей, які потребують цього. Ну, так зазвичай ми кожного року стараємося долучатися, також є акція «Шкільний портфелик», також долучаємося. Можливо, небагато, але якусь одну людину це, напевно, задовільнить, скажімо так, викличе приємні емоції. Працівниця «Карітасу» Аліна Муц розповіла, цьогоріч продуктові набори до Великодня готують для понад 500 самотніх пенсіонерів та дітей-сиріт. Хочеться наголосити, що ці люди – це є учасники проєктів нашого благодійного фонду «Карітас». Зокрема, це діти, які є учасниками проєкту «Діти», який функціонує в нас за підтримки «Карітасу» Словаччини. Також це є потребуючі люди благодійної їдальні, їх є в нас понад 150 осіб. Це і безпритульні люди, це люди старенькі, самотні, які навіть інколи є такі люди, які приходять і беруть обіди для своїх хворих родичів, які знаходяться у домівках. Також це є старенькі, самотні люди, а також важкохворі проєкту «Домашня опіка» і проєкту «Про милосердя». Вручать ці продуктові набори 13 квітня, каже Аліна Муц. За її словами, акцію «Великодній кошик» в тернопільському «Карітасі» проводять понад 20 років.
Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.